11 січня увечері 50-річний Юрій Скобілів відчув давлячий біль за грудиною. Чоловік викликав швидку. За 2 години його з Петрового привезли в Кропивницький кардіоцентр. По телефону та проконсультувались вони. Ну і кажуть, срочно сюди. І мене скорий прямо сюди привезли. Після цього і на утро вже зробили цю операцію. У чоловіка стався гострий інфаркт. Це повністю перекрита судина атеросклеротичною бляшкою, тромбом. Для відновлення кровотоку судини чоловіку поставили стент. Якщо б своєчасно не було вставлено оцей стентик, який відкрив цей коронарний кровоток, то частина міокарду, в яку не поступала кров, то вже б був некроз. Некроз – це відмирання частини тканини або органа. Стентування дозволяє зберегти життя пацієнту та мінімізувати наслідки гострого інфаркту – серцеву недостатність. На жаль, на сьогодні люди, можливо, ще не розуміють, що чим раніше вони звернуться за медичною допомогою, при тому, як у них появилися болі в області серця, а особливо за грудиною, тим більше шансів зберегти життя цьому хворому. Тому що зазвичай саме оцей короткий термін, за який людина звертається за медичною допомогою, рятує життя. Говорить, торік в кардіоцентрі пролікували на 193 випадки гострих інфарктів більше, ніж позаминулого року. У 2022 році ми пролікували 705. У першому році ми пролікували 512 гострих інфарктів міокарду, тобто є тенденція до збільшення гострих інфарктів міокарду. Чому? Тому що все ж таки вплив має і військовий стан, психоемоційні перегрузки у людей, плюс те, що не кожен може притримуватися постійно прийому медикаментів, необхідних для лікування ішемічної хвороби серця. Запобігти гострому інфаркту можливо, каже директорка. Перш за все, це здоровий спосіб життя. Не палити, не пити, правильно харчуватися, не використовувати при харчуванні багато солі, цукру і тваринних жирів. Це піші прогулянки. Щоб вчасно виявити хворобу, радить проходити кардіологічний огляд раз на рік. Курила кинута вже зразу. Скрутив, викинув. Перший день, отож, ну, я приїхав. Та берегтись буду. У мене річка там є, вудочки, рибалить. Лікування гострого інфаркту міокарду в кардіоцентрі безкоштовне. Його оплачує Національна служба здоров'я України. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.